Раз, два, три. О! Тут лікуватимуть хворих з особливо небезпечними формами сухоти, зокрема з хіміорезистентним туберкульозом. Це коли його збудник не реагує на препарати, якими зазвичай лікують хворих на першому етапі захворювання. Рік-півтора і людина з такою патологією помирає. Ефективно проліковані серед пацієнтів, які розпочали лікування в 2013 році, тобто 2 роки ми їх лікували, ми досягли успіху тільки в половині випадків. Оновлене відділення відповідає вимогам ВОЗ. Для дезінфекції повсюди бактерицидні лампи, вентиляційна система. За міжнародними стандартами палати розраховані на 2-3 пацієнта, не більше. Харчуватимуться вони безпосередньо в своїй кімнаті. Ізольований і пост для медпрацівників. Сьогодні у нас сучасна бак-лабораторія, яка дає можливість поставити діагноз в межах одної доби. Наше раніше виходило до 30-40 днів. А це місцеве СІЗО. Тут примусово утримуватимуть хворих, які ухиляються від лікування. Опинитися тут вони можуть тільки за рішенням суду. На прогулянку такі пацієнти ходять під конвоєм. 30-40% пацієнтів, які лікуються, це люди соціально небезпечні. Це люди, які перебували в містах перебування, пенітенціарній системі. Це люди, які зловживають алкоголем, зловживають наркотичними засобами. Це люди, які без ПМЖ. В рамках обласної програми з боротьби із туберкульозом тут запровадили суворий масковий режим як для пацієнтів, так і для лікарів. А ще закупили піжами, аби ідентифікувати та контролювати рух хворих по території тубдиспансеру. Цей проект здійснився по фінансуванню фонду регіонального розвитку, який, до речі, був розблокований в минулому році, завдячуючи тому, що депутати обласної ради прийняли перспективний план об'єднання територіальних громад. І в цьому році продовження фінансування в фонді регіонального розвитку передбачено суму майже 3 мільйони гривень. Лікування резистентного туберкульозу довготривале – до 20 місяців і досить витратне. Іноді в 100 разів дорожче за терапію чутливого до ліків туберкульозу. На сьогодні в Вінницькій області захворюваність на протязі останніх 3 років залишається стабільною в межах 50-52 на 100 тисяч населення. Це сьогодні десь, якщо брати по градації, найвищі показники сьогодні десь в межах 70-90 східні регіони, то ми десь знаходимося на 10-му місці знизу, не мінується, це хороший показник. Наразі у світі запроваджують використання короткотривалих курсів лікування туберкульозу і випробовують новітні протитуберкульозні препарати. І Україна є для цього площадкою. Але якщо в Україні отримують гарні результати від застосування, то пацієнти, які були приречені фактично на фатальний результат внаслідок туберкульозу, вони мають значний і великий шанс для того, щоб вилікуватися і нормально далі жити. Олена Гуко, Литвинцев, телеканал «Віта».